Гострий зір та слух потрохи забирають роки. Вони ж не дають змогу ходити без палиці та сторонньої допомоги. Єдина – пам'ять не підводить. Кожен рік війни – усі 1500 днів між життям і смертю. Бойове поранення і звістка про перемогу. Вільгельм Дмитрович усе пам'ятає в деталях. Хотів би забути, але не можу. Тяжкий час буде тоді. Ранений бойову ногу з розривом пулів. Мене автомат розбивав. Радість була для тих, котрі залишилися живі там. Не спали ні води вже до утра. Учні місцевої школи прийшли навідати і підбадьорити свого героя. Квіти, теплі слова і запитання. Як жилося у ті нелегкі часи? 90-річний ветеран розповідає про голод і холод тих років і дає поради підростаючому поколінню. Ми ходили, говориться, такі, що ну, вважати можна, що платка на платки була на штанишках. Вчитися слухати рідних, батька, маму, вчителів. Це все для вас. Дякую. Щасливо. Цінні настанови уважно слухає і онука Вільгельма Дмитровича. Ще кілька років тому йому не було рівних у вирощуванні винограду. Треба тут вирізати оцей кусочок. Все сухоє, це не треба. Нетривала прогулянка під променями весняного сонця вже набагато швидше виснажує чоловіка. Та перепочити нема коли. Допитливий правнук Павло засипає питаннями про бої, медалі, ордени. 17, 18, 19, 20. Ого, у вас 20 медалей. Так, 100 медалі заслужені. А за що у вас ця медаль? Ця медаль – це моя кров. Тому що вона вмита моєю кров'ю. Нині найбільша радість Вільгельма Дмитровича – велика родина, діти, внуки, правнуки. А найбільша гордість родини – герой і авторитет – батько, дідусь, прадідусь. Горжуся тим, що в мене є діти, всі звертаються до мене, о, принеси там, будь ласка, його медалі, там, ті паспорта. І я дуже багато цієї інформації вже давала у школу, ми нею користуємося. Ну, я знаю, я горда, що в мене є діти, і це він залишився один, бо раніше за короткий час померли ще один мій дідусь і бабуся. Він пішов на війну добровольцем, пережив біль утрат десятки разів. Знаючи ціну миру, не втомлюється нагадувати своїм дітям, аби цінували мир та берегли його.